7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Окупанти і далі застосовують заборонені види озброєння на сході країни. Минулої доби противник гатив з артилерійських систем та мінометів. Гаряче було поблизу Лебединського, Водяного та Гнутового. Ворожий артилерійський та мінометний вогонь зафіксували і в районі селищ Новолуганське та Золоте-3. Втрат серед військових немає. Майже 5 років знадобилося, щоб установити особу захисника, який загинув 2014-го поблизу Іловайська. Чому так довго тривала ідентифікація, розкажуть наші кореспонденти. Ці кадри відзняті в жовтні 2014-го під Запоріжжям. Саме тоді тут з'явилися перші півсотні могил невідомих героїв. Тих, хто намагався вийти з Іловайського пекла. Судмедексперти так і не змогли ідентифікувати понівечені тіла. Замість імен на табличках номер і напис «Невідомий боєць». І ось одному з них нарешті повернули ім'я. 20-річний Руслан Дейнеко служив у 92-й окремій механізованій бригаді. Забрати тіло сина в Запоріжжя приїхали батьки з Харківської області. Руслан був контрактником, розповідають батьки. В армію пішов ще до початку війни на Донбасі. Та на фронті провів лише кілька днів. 27 серпня його бригада потрапила в засідку в Старобешівському районі. Тоді Руслан востаннє подзвонив. Сказав, що обстрілюють, і почав говорити, як цей, як його там хоче другу роботу, і все, більше нічого. Сказав, що було дуже страшно. Мама, нас обстрілюють, мені дуже страшно. Ну, а ми нічим не могли йому допомогти. Бригада мала деблокувати побратимів у Іловайському котлі, кажуть волонтери. Це було 28-го, розумієте? Тобто їх завели в пастку і знищили. От. А 29-го вже почався так званий зелений коридор. Від самої машини залишилося тільки ствол, катки, шасі. Усі ці роки батьки сподівалися, можливо, Руслан в полоні. До того ж, їм постійно дзвонили невідомі. В течение двух лет нас терроризировали мошенники. Сказали, то в одном месте, то в другом. Давайте деньги, мы вам все. Зато теперь мы будем знать, где его могилка. Потому что почти 5 лет лежало дитя, никто не подошел. А ще всі ці роки сім'я чекала результатів аналізу ДНК. Експертиза проводиться не місяць, не два. І після цього, як вже було прийнято всі ряд експертиз, ми встановили, що це да, дійсно це є Дейнеко Руслан Юрійович. Тепер, після стількох років, тіло захисника нарешті відвезли додому. Його поховають на батьківщині в рідному Чугуєві. Тим часом на цвинтарі під Запоріжжям залишається невпізнаними ще 78 бійців. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. Рада національної безпеки та оборони ініціює міжнародний аудит державного концерну «Укроборонпром». Про це на засіданні Радбезу заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, необхідно провести ревізію усіх контрактів державного концерну. До того ж, глава держави запропонував оновити наглядову раду «Укроборонпрому» за рахунок міжнародних фахівців з країн-партнерів, які є членами НАТО. Аудит «Укроборонпрому», оцінка його корпоративного управління, оновлення наглядової ради, контроль і прозорість державного оборонного замовлення. Все це дозволить допомогти концерну трансформуватися і точно не втратити довіру партнерів, довіру інвесторів, довіру громадян. Моя пропозиція, Петро Олексійович, і всі присутні, зводиться до наступного. Підприємства, які поставляють необхідні деталі, вузли, агрегати із країни-агресора, не мають обліковуватися тисячами. Їхній порядок має бути чітко виписаний в закритому рішенні СНБО, їхня кількість має бути обмеженою, а ще краще, якби вони звелися до філіалу одного з державних підприємств. Тоді ми будемо спокійно говорити суспільству, що ця робота потрібна. Нагадаю, скандал з «Укроборонпромом» розгорівся після розслідування програми «Наші гроші». За інформацією журналістів, син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського Ігор налагодив постачання контрабандних деталей із Росії за завищеними цінами. І нібито узгодив це на найвищому рівні завдяки своєму батькові, високопосадовцю. Нині Олега Гладковського президентським указом звільнили з посади. В «Укроборонпромі» всі звинувачення відкидають.
Два тижні на порятунок. Аби дати шанс на життя п'ятирічній Полінці Чубенко з Черкас, її батьки мають зібрати 70 тисяч євро. Торік улітку малечі діагностували саркому Юінга. Відтоді дівчинка пройшла всі 6 курсів хіміотерапії. Щоб перемогти хворобу, Полінці потрібне протонне опромінення, а його в Україні не роблять. Аналізи, лікування і знову аналізи у коридорах обласного онкодиспансеру. Анна ні на мить не полишає свою п'ятирічну донечку. Уже понад півроку вони разом долають важкий шлях до одужання Полінки. Минулого літа у малечі виявили злоякісну пухлину у кістках тазу. Відтоді дитина пройшла усі кола пекла і не здалася. А за свій бійцівський характер навіть отримала від волонтерів особливу в'язану шапочку. Щоправда, знімати її Полінка страшенно соромиться. Да, ось рабка сама по собі об'ємна, і ще в мене є котик. Така шапочка, тільки котик. Волосся Полінка втратила після 6 курсів хіміотерапії. У дитячому відділенні і вона, і її мама почуваються вже як вдома. Тут і власне ліжко в палаті, і іграшки, зроблені Поліною. Більше часу проводимо тут, ніж вдома. І навіть коли там нас на тиждень відпускають, то ми двічі на тиждень на аналізи приїжджаємо. Да, ми тут пролежали на цьому ліжку 6 місяців. Додому все одно хочемо. Так, да, додому. Я би, якщо можна було, я б додому отак, як ракета улетіла. Да. Закрилась там і все. Шансів на одужання у Полінки чимало, кажуть лікарі. Хіміотерапію організм дівчинки витримав і пухлина припинила ріст. Але побороти саркому Юінга не так вже й просто. Рак кісток, грубо кажучи. Лікування довго тривало. Дуже довго тривало. І ну, ми пройшли, може, менше половини шляху. Зона ураження у неї права здухлина кістка тазова. Уражений таз. У неї третя стадія з ураженням прилеглих лімфатичних вузлів. Наступний етап лікування – це протонне опромінення, але в Україні його поки що не проводять. У розпачі Анна відправляла запити у лікарні Німеччини та Іспанії. І німецька клініка погодилася прийняти і пролікувати дитину вже у середині березня. Дитина маленька, і їй показаний цей вид опромінення. І так як складнощі з оперуванням, тому що це кістка тазова, і тут дуже багато ускладнень за собою веде операція. Потім ще будуть хімії, але зараз треба розпочати протонове опромінення. Вартість цієї процедури і перебування у клініці щонайменше 70 тисяч євро. Ці гроші батькам Полінки треба зібрати протягом найближчих 2 тижнів. Для родини дівчинки це фантастична сума. І взяти такі гроші їм просто ніде. Анастасія Старовойт, Станіслав Кугарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Батьки Поліни просять усіх небайдужих допомогти врятувати їхню єдину доньку. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Установки зі збагачення урану у північно-корейському науково-дослідному ядерному комплексі в Йонбені не припинили працювати. Про це пише видання ЙОНАП з посиланням на Національну розвідувальну службу. Зруйнувати саме цей комплекс в обмін на часткове скасування американських санкцій лідер КНДР пропонував Дональду Трампу під час їхньої останньої зустрічі у Ханої. Проте глава Білого Дому на пропозицію не пристав. В американському штаті Міссурі розбився легкомоторний літак. Загинув 64-річний пілот повітряного судна. Він був єдиною людиною на облавку. Попередньою причиною катастрофи стало зіткнення літака з деревами. Подробиці авіатрощі з'ясовують правоохоронці. Підозрілий пакунок, підкинутий напередодні в університет шотландського Глазго, виявився саморобною вибухівкою. Поліція евакуювала кілька будівель кампусу і контрольовано підірвала бомбу. Ніхто не постраждав. Правоохоронці кажуть, посилка у Глазго, її маркування і тип вибухового прилада схожі з 3 іншими, виявленими на вокзалі Ватерлоу і в аеропортах Гітроу та Лондон-Сіті 5 березня. За однією з версій поліції, пакунки надійшли з Ірландії. Завершилася головна подія карнавалу в Ріо-де-Жанейро – битва 12 шкіл самби з усієї Бразилії. Участь у танцювальних змаганнях узяли кілька тисяч бразилійців. Для цього їм надали окрему довгу вулицю з трибунами для виступів. Оцінювало учасників спеціальне журі. Головним претендентом на перемогу стала школа Мангейра. Своє хореографічне шоу і учасники присвятили героям бразильської історії та темношкірій правозахисниці Маріелі Франко, яку застрелили торік. Рік у березні.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.